глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Боксер відмовляється визнавати Крим окупованим, а війну на Донбасі називає війною царків. Боксер важковаговик Олександр Усик заявив, що втратив мільйонні пропозиції від українських спонсорів через своє ставлення до окупації Криму та подій на Донбасі. Про це він сказав в інтерв'ю Маші Єфросініній. Нагадаємо, Усик не визнає Крим окупованим, Крим Божий та Крим – це Крим, а події на Донбасі коментує словами: «Наші царики щось не поділили». На деякі бої Усик виходить у футболці з зображенням російського князя Олександра Невського, топить за Московську церкву в Україні, а іноземних журналістів, які називали його Олександром, просить називати Олександром. Вочевидь, це Усик і назвав позицію, розповідаючи про втрачені контракти, хоча не уточнив конкретно. Рекламні контракти в Україні нема, ведемо переговори зараз, з хейтом і цим розділенням. Суспільства, нерозумінням, дуже багато контрактів пішло, багатомільйонних контрактів. Вони відхилилися, від них відмовились, наприклад, ти там політично висловлювався. Я говорю, де, покажіть, ну ось на тебе там кажуть, ну так кажуть, чи я говорю. Чимало грошей я втратив за свою позицію, я не шкодую про це, гроші – це, мабуть, найлегший ресурс, який можна заповнити, розповів Усик. Також він розповів, що, мовляв, його заробіток за бій з Ентоні Джошуа насправді набагато менший, ніж пишуть медіа. Точної цифри Усик знову ж таки не назвав. Я нещодавно прочитав, що мій гонорар повинен становити щось близько 17 або 18 мільйонів доларів. Думаю, нехай так і буде, а чому б і ні, але це відповідає дійсності. Поясню чому. Ось такі поєдинки мені 20% із цього поєдинку дістанеться. Це мені, а потім уже промоутери та моя команда отримують із цього. Ідуть витрати на підготовку, проживання, харчування. Я оплачую своїх спаринг-партнерів. Наприклад, хороший спаринг-партнер на тиждень коштуватиме приблизно 1500 доларів. А він приїжджає на 2, на 3, на 5 тижнів, хто скільки. А у мене 10 чи 15 тижнів я тренуюсь. Знову ж таки, переїзди, вони приїжджають, їдуть. Це все роблю я, це все потрібне мені. З Джошуа ще не знаю кінцевої своєї вартості. Тому що в грудні має бути підрахунок PPV і кінцева сума того, що я отримаю. Це ще не підтверджена на 100% ситуація, але наш поєдинок подивилося близько мільйона глядачів. І скільки заробили, разують повністю від цього. Наприклад, 25 фунтів коштує одна трансляція, мільйон купило – це, наприклад, 25 мільйонів. Половину забирає провайдер, тобто одразу всі пайовики з'являються. Потім приходить до спортсмена, наприклад, 10 мільйонів. Із цих 10 – 20% мої, це 2 мільйони. Я заплатив податки, у Британії це 20%. 400 тисяч відлетіло. І знову ж таки ти розплатився з усіма, кудись вклав, бо ти щось там будуєш, розповів спортсмен. Крім того, Усик зазначив: мене дістало, коли мені ставлять одні й ті ж самі запитання, дурні, до яких я жодного стосунку не маю. Це просто для того, щоб більше подивилося, привернути увагу, прибрати від мене увагу. Все це робиться свідомо, цілеспрямовано. У мене є різні люди для спілкування, і є два хлопці, можна сказати, що вони працюють на країну. І вони кажуть, що це спеціально підлаштовано. Я буду продовжувати свою країну розвивати, я всіляко прославлятиму її з прапором і гімном, скрізь про це казатиму. Тому що я народився в країні. Не так, що я народився і з'явилася країна, ми народилися та прийшли в країну. Мені нічого не винна ні країна, ні мама, ні тато. Все, що я маю, мені дали. У мене все є, сказав Усик. А от висловлювання знаменитого українського боксера Олександра Усика щодо ситуації з його рекламними контрактами в Україні викликали великий резонанс у соціальних мережах. Переважна більшість користувачів не стала жаліти спортсмена, від якого через політичну позицію відмовилися всі спонсори в нашій країні. Юзери дуже негативно поставилися до проросійських висловлювань кримчанина. Коментатори вважають, що Усик сам винен, що опинився у такій ситуації. Усика, яка у тебе політична позиція? Мені здається, і вашим, і нашим це не позиція. Якщо є росіяни, які вболівають за тебе, то це не означає, що вони щирі щодо України і не є її ворогами. Тож вони не можуть бути тобі друзями, ти ж не дурень. Нехай Шарій компенсує Кенту втрати, у Кремлі собачкам добре платять. Або в русскому мірі інакше діляться, або нехай попросить у Вови РПЦ. Це ж його контора, як і блок Шарія, і так далі.
Ще в цьому році твої брати у Христі прийдуть танками просувати моє місто. Будуть розоряти і вбивати, і твій Путін хоче, щоб ми тут жили, як захоче якийсь бурят-гастарбайтер з автоматом, який приїде наводити в моєму місті порядок і послух. Я не хочу бачити твоїх братів ні під яким соусом. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.